Шри Чайтанья Чарітамрита, Мадхья Ліла, глава 14. Вріндаванські розваги. Вдягнувшись як вайшнав, Махарадж Пратапарудра без супроводу зайшов до саду в Балаганді і почав декламувати вірші з Шрімад-Бхагаватам. Скориставшись із нагоди, він став масажувати лотосові стопи Шрі Чайтанії Махапрабу. В екстазі любові до Крішни Господь обійняв царя і дарував йому свою милість. Після того в саду роздавали прасад, і Господь Чайтанья також поїв там. Потім колісницю Радху, Господа Джаганатхи, ніяк не могли зрушити з місця, і цар Пратапарудра привів багато слонів, щоб потягнути її, але й вони її не зрушили. Побачивши це, Господь Чайтанья став пхати колісницю головою, і колісниця покотилась. Далі віддані потягли колісницю за мотузки. Біля храму Гундіча є приміщення, яке називають Айтота, і його відвели під житло для Шрі Чайтаньї Махапрабу. Коли Господа Джаганату посадовили на трон у Сундарачалі, Шрі Чайтаньї Махапрабу побачив храм як Вріндаван. В озері за назвою Індрад'юмна Господь влаштував розваги у воді. 9 днів поспіль під час Радхаятри Господь залишався в Сундарачалі, і 5-го дня він разом із Сарупою Дамодарою спостерігав за розвагами Лакшмі, богині щастя. В цей час вони багато розмовляли про гопі. Коли Радху потягнули назад і віддані знову стали співати, Господь попрохав двох відданих із коліна Грами, Раманандо Васу і Сатіраджу Кана, щоб вони щороку приносили шовкові мотузки на свято Радхаятри. Вірш 1. Гора Пашян Атма Вріндай, Шрі Лакшмі Віджайотсавам, Шрутва Гопіра Солласам, Хрішта Премна Нанартаса. У товаристві своїх особистих супутників Шрі Чайтанья Махапрабу пішов подивитись на свято Лакшмі Віджайотсава. Там він обговорював найдосконалішу любов гопі. Просто почувши про гопі, він відчув велике задоволення і став танцювати в екстазі палкої любові до Господа. Джая Джая Гора Чандра Шрі Кришна Чайтанья, Джая Джая Нітянанда, Джая Двайта Данья. Хвала, хвала Шрі Чайтанья Махапрабу, якого називають Гора Чандрою. Хвала, хвала Господу Нітянанді Прабу. Хвала, хвала Адвайті Ачар'ї, піднесеній особистості. Джая Джая Шивасаді Гоура Бхактаган, Джая Шотаган Джангра Гоура Пранадган. Хвала, хвала всім відданим на чолі зі Шивасою Такуром. Хвала, хвала читачам, що визнають Шрі Чайтанью Махапрабу за своє життя і душу. Коли Шрі Чайтанья Махапрабу відпочивав, занурений в любовний екстаз, до саду зайшов Махарадж Пратапарудра. За вказівкою Сараубоми Батачарі, скинувши царський одяг, цар зайшов до саду в одязі вайшнава. Пояснення. Іноді членам Міжнародного товариства свідомості Крішни, особливо в західних країнах, поширюючи людям книжки, важко знайти з ними спільну мову, тому що люди не знайомі з традиційним шафрановим одягом відданих. Тому віддані запитали, чи можна їм носити на людях європейський та американський одяг. З настанов, які Сараубома Батачар'я дав Махараджі Пратапарудрі, можна зрозуміти, що ми можемо перевдягатись як завгодно, якщо це допомагає нам служити. Коли наші віддані перевдягаються, йдучи на люди чи представляючи наші книжки, вони цим не порушують засад відданого служіння. Головна засада відданого служіння – це поширювати рух свідомості Крішни. Якщо для цього треба перевдягнутися у звичайний західний одяг, то проти цього не повинно бути жодних заперечень. Сава бхактир агьяніла джодагатахай, прабхупада дваріпаре сахасакарія. Махарадж Пратапарудра був такий смирений, що зі складеними руками попрохав спочатку дозволу в усіх відданих. Потім він рішуче простягнувся в поклоні і доторкнувся до лотосових стіп Господа. Шрі Чайтанья Махапрабу в екстатичних почуттях любові лежав, заплющивши очі на помості, і цар почав вправно масажувати йому ноги. Цар почав декламувати вірші із Шрімад-Бхагаватам про Расалілу. Він читав главу, що починається зі слів «Джайти Теєдікам». Ці вірші з Шрімад-Бхагаватам 10-ї пісні, глави 31-ї, складають так звану Гопі-гіту.
9. Суніте, суніте, прабур, самтоша пар, боло, боло, болі, прабу, боле, бар, бар. Коли ще читання Магапрабу почув ці вірші, його задоволенню не було меж. І він казав знову і знову: читай далі, читай далі. 10. Тавакатамритам шлока раджаджапаріла уті премавеша прабу алінгана койла. Щойно цар промовив вірш, що починається зі слів «Тавакатамритам», Господь в любовному екстазі піднявся і обійняв його. Тумі море дилабаху амульяратан моракі цютітенахі дилунарінган. Почувши вірша, якого продекламував цар, Шичатані Магапрабу сказав: «Ти дав мені безцінні самоцвіти, але я не маю, що тобі дати за це, тому я просто обіймаю тебе». З цими словами Шичатані Магапрабу став знову і знову повторювати цей вірш. І цар, і Шичатані Магапрабу тремтіли, а з їхніх очей котилися сльози. 13. Тавакатам ритам тапта дживанам кавібірідітам калмашапахам шаванамангалам шрімадататам бувігринантіє бхурідаджана. Тава – твої, ката амритам – нектар слів, тапта дживанам – життя тих, хто дуже страждає в матеріальному світі, кавібгі – дуже піднесеними особистостями, ідітам – описувані, калмаша апагам – те, що розсіює наслідки всіх гріхів, шравана мангалам – даючи все духовне благо кожному, хто їх чує, шрімат – сповнені духовної сили, ататам – поширювані по всьому світі, бгуві – в матеріальному світі, грінанті – оспівують і поширюють. Є ті, хто – бгурі-дага, найбільш добродійні, джанага – особи. Господи, нектар твоїх слів та описів твоїх діянь – це життя всіх, хто потерпає в матеріальному світі. Ці оповіді, що усувають наслідки всіх гріхів, переказують піднесені особи. Кожен, хто слухає їх, досягає повного щастя і успіху. Ці оповіді сповнені духовної сили, і їх поширюють по всьому світі. Ті, хто поширює послання Верховного Бога, безперечно, найщедріші доброчинці. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.31.9. Бхуріда бхуріда болі коріалінган інгонагіджане інгонгойкунджан. Повторивши цього вірша, Шичатані Магапрабу відразу пригорнув до себе царя і вигукнув: «Це ти найщедріший! Це ти найщедріший!» Шичатані Магапрабу в цю мить не знав, хто перед ним. Попереднє служіння царя прихилило до нього милість Шичатані Магапрабу. Тому навіть не питаючи, хто він такий, Господь відразу ж дарував йому свою ласку. Яка сила милості Шичатані Магапрабу! Навіть не запитуючи царя ні про що, Господь нагородив його повним успіхом. Пояснення. Милість Шичатані Магапрабу має таку велику силу, що діє сама собою. Якщо хтось виконує любовне служіння Крішні, це ніколи не йде намарне. Це йде на духовний рахунок і належного часу принесе плоди. Це засвідчено в Бхагавад-гіті 2.40. Нега бікрама на шості праттявайона віддяте свалпама п'яся дармася траяте магато баят. На цьому шляху немає втрат та збитків. І навіть незначний поступ на цьому шляху захищає від найбільшої небезпеки. За цієї епохи Шичатані Магапрабу дарував усім занепалим душам наймогутніший метод відданого служіння – санкіртану, спільний спів святого імені Господа. І кожен, хто вдається до нього, з милості Шичатані Магапрабу, відразу піднімається до трансцендентного становища. Як радить Шрімад-Бхагаватам 11.5.32, як яїх санкіртана праяїр яджанті гі сумедаса. Той, хто пізнає і розвиває свідомість Крішни, повинен здобути милість Шичатані Магапрабу. Тоді його віддане служіння швидко увінчається успіхом. Так сталося з царем Пратапарудрою. Відданому треба привернути увагу Шичатані Магапрабу. І тоді невеличке служіння, виконане зі щирими зусиллями, переконає Господа, що цей відданий гідний повернутись додому до Верховного Бога.
Спочатку Махарадж Пратапарудра не мав змоги зустрітися зі Шрі Чайтанією Махапрабу. Але коли Господь побачив, що цар служить Господу Джаганатсі, наче якийсь скромний підмітальник, Господня прихильність до царя стала незаперечною дійсністю. Коли Махарадж Пратапарудра, вдягнутий як вайшнав, служив Господові, Господь навіть не запитав його, хто він. Замість того він пролив на нього милість і обійняв його. Кришнадас Кавірадж Госвамі хоче підкреслити, що ніщо не може зрівнятися з ласкою Господа до Махараджі Пратапарудри. І тому вживає слово «деко» – «погляньте лиш» і «чайтан'єра кріпа Магабал» – «яка велика сила милості Шрі Чайтані Махапрабу». Це підтверджує також і Шіла Прабодананда Сарасваті. «Яткароня катакша вайбава ватам» – читання Чандрамрита 5. Навіть дрібка милості Шрі Чайтані Махапрабу являє собою величезне багатство в духовному розвитку. Отже, рух свідомості Крішни повинен поширюватись силою милості Шрі Чайтані Махапрабу. Коли Рупа Госвамі відчув на собі милість і великодушність Шрі Чайтані Махапрабу, він сказав: «Намо Махавадан'яя Кришна према прадаяте Кришная Кришна Чайтанья намне гора твішея намага». Я складаю шанобливі поклони Верховному Господові Шрі Кришні Чайтанні, що милостивіший за будь-яку іншу аватару, навіть за самого Кришну, тому що він вільно дарує те, чого ще не давав ніхто – чисту любов до Кришни. Шіла Лочандас Такур також співає: «Парамакаруна пагундуйджана Нітай Гора Чандра». Ці два брати – Нітай та Гора – такі ласкаві, що з ними не зрівняється ніхто. Так само Шіла Наротам Дас Такур співає: «Враджендра Нандана Джей, Шачісута Гойлосей, Баларама Гойлонітай, Діна Гіна Джатачіла, Гарінама Удгаріла, Тарсакхі Джагай Мадхай». Щоб звільнити всіх грішників цієї епохи, поширюючи спів святого імені, Господь Кришна і Господь Баларам з'явились як Шрі Чайтанья Махапрабу і Нітянанда Прабу. Свідчення їхнього успіху – це Джагай і Мадгай. Особлива місія Шрі Чайтанья Махапрабу полягає в порятунку всіх пропащих душ Калі-юги. Віддані Кришни повинні наполегливо шукати ласки й прихильності Шрі Чайтанья Махапрабу, щоб стати гідними повернутися додому до Верховного Бога. 17. Прабу болеке тумі коріла морахіто, ачамбіта асіпіяо, Кришна ліламріта. Нарешті Шрі Чайтанья Махапрабу сказав: «Хто ти? Ти стільки зробив для мене. Ти несподівано прийшов сюди і напоїв мене нектаром розваг Господа Кришни». Раджа коге амі, томар дасе рано дас, бриттєр бриття коро, ей мора аш. Цар відповів: «Господи, я найслухняніший слуга твоїх слуг. Я прагну, щоб ти визнав мене за слугу твоїх слуг». Пояснення. Для відданого найбільше досягнення полягає в тому, щоб стати слугою слуг Господа. Насправді не слід бажати стати слугою безпосередньо самого Господа. Це не вельми правильний намір. Коли Нарісімгадев запропонував Прагладі Магараджу вибрати будь-яке благословення, Прохлад відмовився від усіх матеріальних благословень, але попрохав зробити його слугою слуг Господа. Коли Кувера, скарбник півбогів, запропонував Дгруві Магараджу вибрати будь-яке благословення, Дгрува міг попрохати безмежних матеріальних багатств, але попрохав благословити його, щоб він просто став слугою слуг Господа. Коловеча Шідар був дуже бідний, але коли Шрі Чайтанья Махапрабу хотів дати йому будь-яке благословення, він теж попрохав Господа дозволу залишатись слугою слуг Господа. З цього випливає висновок, що бути слугою слуг Верховного Бога особи – це найвище благословення, якого тільки можна бажати. 19. Таве Махапрабу Тангре Вішвар'я Декайла Карагена Кагибе Ейнішеда Каріла. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу явив цареві деякі зі своїх божественних щедрот і заборонив будь-кому про це казати. Хоча в серці Чайтанья Махапрабу знав усе, що відбувається, зовні він не подав знаку. Він так і не подав знаку, що знає, з ним розмовляє цар Пратапарудра.
Побачивши особливу милість, яку Господь дарував цареві Пратапарудрі, віддані хвалили щасливу долю царя, і їхні серця розцвіли від радості. Пояснення. Це якість чистого вайшнава. Він ніколи не заздрить, якщо інший відданий дістає милість і силу від Шрі Чайтані Махапрабу. Чистий вайшнав завжди щасливий бачити, що хтось піднімається у відданому служінні на високий рівень. На жаль, є багато так званих вайшнавів, які заздрять, коли бачать, що хтось здобув справжнє визнання Шрі Чайтані Махапрабу. Істина полягає в тому, що неможливо проповідувати послання Чайтані Махапрабу, не отримавши особливої милості Господа. Це відомо кожному вайшнаву. Однак є заздрісні люди, яким нестерпно бачити, що рух свідомості Кришни поширюється по всьому світі. Вони вишукують вади в проповідника, який поширив цей рух, і не славлять його чудових заслуг у здійсненні місії Шрі Чайтані Махапрабу. 22. Дандават корі раджа бахире чаліла, чодагаста корі саба бактири банділа. Зі складеними руками, піднісши смиренні молитви відданим і поклонившись Шрі Чайтані Махапрабу, цар вийшов із саду. Після того Ванінат Рай приніс всілякого просаду, і Шрі Чайтані Махапрабу та віддані пообідали. Цар, окрім усього іншого, через Сарабому Батачар'ю, Рамананду Рая та Ванінату Рая послав Господу велику кількість просаду. Просад, який послав цар, був запропонований у Балаганді і складався із свіжих молочних продуктів та фруктів. Все було найвищої якості, і розмаїттю страв не було меж. Там був сир, фруктовий сік, свіжий кокос, манго, сушений кокосовий горіх, джекфрут, всілякі банани та пальмове насіння. Пояснення. Це початок опису прасаду, піднесеного Господу Джаганатсі. 27. Наранга чоланга табакамала біджапур бадам чохар дракка пінда караджур. Були там також апельсини, грейпфрут, мандарини, мигдаль, сухофрукти, родзинки та фініки. Були сотні різновидів солодощів, як оце маногар ладу, амрита гутіка та згущене молоко у різному вигляді. Також там були папаї та сараваті, різновид помаранчі, а також товчений гарбуз. Були там звичайні вершки, тушковані вершки та різновид пурі з вершками. Були також солодощі, що звуться гарівалаба, і солодощі з квітів сеноті, карпура і малаті. Були також гранати, солодощі з чорним перцем, солодощі з плавленим цукром і амріта джіліпі. І з послівного перекладу амріті – страва, яку зазвичай називають амріті джіліпі, зроблена з рисового та нутового борошна, змішаного з йогуртом, обсмаженого в пряженому маслі і просякнутого в цукровому сиропі. Падмачіні чандраканти каджа кандасар біярі кадма тіла каджара пракар. Там був цукор із лотосів, різновид хліба з бобів ураддал, хрусткі солодощі, цукрова карамель, солодощі зі смаженого рису, солодощі та тістечка з кунжутного насіння. Були цукрові карамельки у вигляді апельсинових, лимонних та мангових дерев з фруктами, квітами та листям на них. Був там йогурт, молоко, масло, маслянка, фруктовий сік, страва з пряженки та карамелі і солоні паростки мунгдалу з покришеним імбирем. Були також різні гострі приправи з лимона, з ягід і так далі. Ачар. Насправді я не здатний описати все розмаїття страв, піднесених Господові Джаганатсі. Пояснення. У віршах 26-34 автор описує різні страви, піднесені Господові Джаганатсі. Він описував їх як міг, але нарешті визнає, що неспроможний зробити це вичерпно. 35. Коли Шрі Чайтані Махапрабу побачив, що пів саду заставлено всіляким прасадом, він був дуже задоволений. Шрі Чайтані Махапрабу був повністю задоволений, просто побачивши, як Господь Джаганат приймає всю цю їжу. Пояснення. Вайшнава, ідучи стопами Шрі Чайтані Махапрабу, повинен бути
повністю вдоволеним, просто побачивши розмаїття страв, які пропонують божеству Джаганатхи чи Радха Крішни. Вайшнав не повинен жадати розмаїтих страв для себе. Він повинен бути задоволений, просто побачивши, що Господеві пропонують всілякі страви. У Гурваштаці Шріла Вайшнав Чакраварті Такур пише: Чатурвідаші Бхагават Прасадо Садванна Тріптан Гарібхакта Санган Критваєва Тріптім Бажата Садайва Вандей Гурох Шичаранаравіндам. Духовний вчитель завжди підносить Крішні чотири різновиди смачної їжі, що її поділяють на страви, які лижуть, пережовують, п'ють і смокчуть. Коли духовний вчитель бачить, що віддані задоволені, поївши Бхагават Прасад, він також задоволений. Я віддаю шанобливі поклони лотосовим стопам такого духовного вчителя. Обов'язок духовного вчителя – залучати своїх учнів до приготування всіляких смачних страв для божества. Після того, як ці страви піднесли Господеві, їх роздають відданим як прасад. Хоча такого розмаїття прасаду духовний вчитель сам не їсть і не потребує, ця діяльність вдовольняє його. Піклуючись про готування і роздачу прасаду, він сам черпає натхнення до відданого служіння. 37. Тоді принесли 5 чи 7 пакунків тарілок із листя дерева кетакі. Ці тарілки стали всім роздавати, кожному даючи по 10 таких тарілок. Шрі Чайтанья Махапрабху знав, як натомились всі співаки кіртану, і тому жадав нагодувати їх досито. Всі віддані розсілись рядами, і Шрі Чайтанья Махапрабху став власноручно роздавати прасад. Однак віддані не починали їсти прасад, поки не почав їсти Чайтанья Махапрабху. Суруб Госвамі сказав Господеві про це. Суруб Дамодар сказав: «Господи, будь ласка, сідай їсти. Ніхто не їстиме, поки не почнеш ти». Тоді Шрі Чайтанья Махапрабху сів зі своїми супутниками і примушував кожного з них їсти дуже багато, аж поки всі понаїдались до несхочу. Поївши, Господь помив рота і сів поряд. Залишилось стільки прасаду, що його роздавали тисячам людей. З наказу Шрі Чайтанья Махапрабху, Говінда, його особистий слуга, поскликав усіх бідняків та жебраків, що потерпали від бідності, і нагодував їх досита. Спостерігаючи, як жебраки їдять прасад, Шрі Чайтанья Махапрабху гукав «Гарібол», наставляючи їх повторювати святе ім'я. Пояснення. Шріла Бхактівінода Такур в одній пісні співає: Міче майрабасе джатчабесе качча габурабубай джів Кришна дасей бісвас корле тоар духконай. Люди, чому вас так зачаровують хвилі океану невігластва? Якби ви одразу визнали Господа Шрі Кришну за свого вічного повелителя, хвилі ілюзії більше не мали б змоги вас жбурляти. Тоді припинилися б усі ваші страждання. Кришна керує матеріальним світом за посередництвом трьох гун матеріальної природи. А тому є три рівні життя – вищий, середній і нижчий. Хоч би на якому рівні була істота, її ж бурляють хвилі матеріальної природи. Хтось може бути багатий, хтось може належати до середнього класу, а хтось може бути злиденний жебрак. Це не важить. Доки істота перебуває під впливом трьох гун матеріальної природи, їй доведеться коритись цьому поділу. Тому Шрі Чайтанья Махапрабху радив жебракам повторювати «Гарібол», приймаючи прасад. Повторювати святі імена означає визнавати себе за вічного слугу Крішни. Це для людини єдиний вихід, незалежно від її суспільного становища. Всі страждають від впливу Майі, тому ліпше дізнатись, як вирватись із її лабет. Як це зробити, пояснює Кришна у Бхагавадгіті 14.26. Мамчайо в'ябічарена бхакті йоги насевате сагунан саматітяйтан брамха буяє калпате. Той, хто повністю присвятив себе відданому служінню і не відходить від нього за жодних обставин, відразу підіймається над гунами матеріальної природи і досягає рівня брамана. Можна подолати вплив Майі і піднятись на трансцендентний рівень, якщо погодитись стати до відданого служіння Господові.
Віддане служіння починається із Шраванам Кіртанам. Тому Шрі Чайтанья Махапрабу радив жебракам повторювати Магамантру Гари Кришна, щоб вони могли піднятися на трансцендентний рівень. На трансцендентному рівні немає поділу на багатих, середняків або бідних. 46. Арібол Болікангал Преме Босіджай Айчанад Буталіла Корегорарай. Щойно жебраки почали повторювати святе ім'я Гарібол, вони відразу поринули в екстаз любові до Верховного Бога. Такі дивовижні діяння Шрі Чайтанья Махапрабу. Пояснення. Відчувати екстатичну любов до Бога означає перебувати на трансцендентному рівні. Якщо людина зможе перебувати в цьому трансцендентному становищі, вона неодмінно повернеться додому до Верховного Бога. Це підтверджено в Ішопанішаді 7. Ясмін цавані бутан, ятмайва будвіджаната, татракомога кашука, екатва манупашета. Той, хто завжди бачить всі живі істоти як духовні іскри, якісно єдині з Господом, розуміє справжній стан речей. Що ж тоді може ввести його в оману або заподіяти йому клопоту? 47. Навпроти саду, коли надійшов час далі тягти колісницю Джаганатхи, всі робітники Гауди намагались зрушити її з місця, але вона ніяк не рухалась. Коли Гауди побачили, що не можуть зрушити колісниці, вони облишили спроби. Тоді прибув дуже стурбований цар із почтом урядовців та друзів. Цар привів могутніх борців, щоб ті потягнули колісницю і нарешті приєднався сам. Але колісницю так і не вдалося зрушити. Ще більше стурбований, цар привів дуже сильних слонів і запряг їх до колісниці. Могутні слони тягнули щосили, але колісниця залишилась стояти нерухомо, не зрушившись ні на сантиметр. Коли Шрі Чайтанья Махапрабу почув, що відбувається, він прийшов туди зі своїми супутниками. Вони стояли і дивились, як слони намагаються зрушити колісницю. Слони ревіли від ударів стрикал, але колісниця так і не рухалась з місця. Люди, що зібрались, вигукували: «Гуй, леле!» Шрі Чайтанья Махапрабу відпустив усіх слонів і дав прив'язану до колісниці мотузку до рук своїм людям. Шрі Чайтанья Махапрабу підійшов до колісниці ззаду і став пхати її головою. Тільки тоді колісниця з рипом зрушила з місця. 56. Бактагана качігаре корімадрадай, апанечоліларата тайте напай. Насправді колісниця котилась сама, і віддані просто несли мотузки в руках. Колісниця рухалась без жодних зусиль з їхнього боку, тож їм не було потреби тягнути. Коли колісниця поїхала, всі стали радісно гукати: «Слава, слава, хвала, хвала Господові Джаганатці!» Щось інше годі було почути. За якусь мить колісниця доїхала до воріт храму Гундіча. Побачивши надзвичайну могутність Шрі Чайтанья Махапрабу, всі були вражені. Натовп здійняв великий гамір, вигукуючи: «Джай Горачандра, джай Шрі Кришна Чайтанья!» Люди скандували: «Чудово, чудово!» Коли Пратапарудра Магарадж і його міністри та друзі побачили велич Шрі Чайтанья Махапрабу, вони поринули в такий любовний екстаз, що волосся на їхньому тілі стало дибки. Слуги Господа Джаганатхи разом звели його з колісниці, і Господь пішов на свій трон. Субадра і Баларам також сіли кожен на свій трон. Після того відбулось омовіння Господа Джаганатхи і нарешті підношення йому їжі. Коли Господь Джаганат, Господь Баларам і Субадра сіли кожен на свій трон, Шрі Чайтанья Махапрабу та його віддані з великою радістю почали санкіртану, співаючи і танцюючи на подвір'ї храму. Шрі Чайтанья Махапрабу співав і танцював, і його затопила екстатична любов. Всі, хто його бачив, також потонули в океані любові до Верховного Бога. Ввечері, закінчивши танцювати на подвір'ї храму Гундіча, Господь подивився на церемонію Араті. Потім він пішов до Айтоти і ліг спочивати. Протягом 9 днів 9 головних відданих на чолі з Адвайтою Ачар'єю мали змогу запрошувати Господа до себе додому.
Решта відданих домовились між собою і запрошували Господа кожен по одному дню протягом 4 місяців дощового сезону. Протягом 4 місяців всі запрошення на кожен день поділили між видатними відданими. Решта відданих не дістала нагоди запросити Господа. По цілому дню дісталось не всім, отож деякі віддані запрошували Господа, об'єднуючись по двоє чи по троє. Такі були розваги Господа Шрі Чайтаньї Махапрабху із запрошеннями на обід. Омившись рано вранці, Шрі Чайтаньї Махапрабху йшов до храму побачити Господа Джаганнатху. Після того він разом із своїми відданими починав санкіртану. Співаючи і танцюючи, Шрі Чайтаньї Махапрабху спонукав до танцю Адвайту Ачар'ю. Іноді він спонукав танцювати Нітянанду Прабу, Гарідасу Такора і Ачютананду. Іноді Шрі Чайтаньї Махапрабху спонукав до танцю і співу Вакрешвара та інших відданих. Тричі на день, вранці, опівдні і ввечері, він влаштовував на подвір'ї храму Гундіча санкіртану. У ці дні Шрі Чайтаньї Махапрабху почував себе так, наче Господь Кришна повернувся до Вріндавана. З такими думками він уже не відчував розлуки з Кришною. Шрі Чайтаньї Махапрабху постійно думав про ігри, радги та Кришни і завжди перебував занурений в такий настрій. Поблизу храму Гундіча було багато садів, і Шрі Чайтаньї Махапрабху в кожному з них проводив зі своїми відданими вріндаванські розваги. В озері Індрад'юмна він влаштував водяні забави. Господь сам бризкав на всіх відданих водою, а віддані, обступивши Господа з усебіч, бризкали на нього. У воді вони іноді ставали в одне коло, іноді в багато кіл. Вони грали в воді на ручних тарільцях і наслідували жаб'яче квакання. Іноді якісь двійко відданих починали боротись у воді між собою. Хтось перемагав, хтось програвав, а Господь дивився на цю забаву. Спочатку змагання відбулося між Адвайтою Ачар'єю і Нітянандою Прабу, що взялись хлюпати водою одне на одного. Адвайта Ачар'я зазнав поразки і в кінці почав лаяти Нітянанду Прабу, всіляко прозиваючи його. Сарубдамодар і Відяніді також хлюпали одне на одного водою і так само розважалися у воді Мурарі Гупта і Васудевдата. Такий самий поєдинок відбувався між Шрівасою Такорою та Гададарою Пандітом, а водночас і між Рагговою Пандітом і Вакрешворою Пандітом. Усі вони хлюпали одне на одного водою. Почали водяну забаву і з Сарабома Батачар'я з Шрі Раманандою Раєм. Обидва втратили свою поважність і стали немов діти. Коли Шрі Чайтаньї Махапрабху побачив бурхливу поведінку Сарабоми Батачар'ї і Рамананди Рая, він з усміхом звернувся до Гопінатха Ачар'ї. «Скажи Батачар'ї та Рамананді Раю, щоб вони припинили гратись, мов діти, бо обидва вони великі вчені, дуже поважні і видатні особи». Гопінатха Ачар'я відповів: «Я гадаю, що їх затопила краплина твоєї безмежної милості. Крапля з океану твоєї милості може затопити величезні гори, як от Сумеру чи Мандара. Проти тих гір ці два добродії – маленькі пагорбки. Тож не дивина, що їх затопив океан твоєї милості». 87. Шушка тарка калікайте джанмагела джанра тангре ліла мріта піяо гекріпа томара. Логіка схожа на суху макуху, з якої вже вичавили всю олію. Баттачар'я все життя їв такі вичавки, а тепер ти напоїв його нектаром трансцендентних розваг. Це, безперечно, твоя велика милість до нього. Коли Гопінатха Ачар'я договорив, Шрі Чайтаньї Махапрабху усміхнувся і, гукнувши Адвайту Ачар'ю, спонукав його стати ложем Шешанагою. Лігши на Адвайту Прабу, що тримався на поверхні води, Шрі Чайтаньї Махапрабху продемонстрував розваги Шешашаї Вішну. Проявляючи свою енергію, Адвайта Ачар'я плив по воді, тримаючи на собі Шрі Чайтаньї Махапрабху. Якийсь час, порозважавшись у воді, Шрі Чайтаньї Махапрабху з гуртом відданих повернувся до своєї оселі в Айтоті. Парамананда Пурі, Рамананда Бараті та всі інші головні віддані Шрі Чайтаньї Махапрабху на запрошення Адвайти Ачар'ї пообідали в нього. Надмір прасаду, що його був приніс Ванінатха Рай,
з'їли інші супутники Шрі Чайтані Магапрабу. По обіді Шрі Чайтані Магапрабу пішов до храму Гундіча відвідати Господа і потанцювати. Ввечері він пішов до саду відпочити. Наступного дня Шрі Чайтані Магапрабу також пішов до храму Гундіча і побачив Господа. Потім він якийсь час співав і танцював на подвір'ї. Потім Шрі Чайтані Магапрабу з гуртом своїх відданих пішов у сад і там насолоджувався вріндаванськими розвагами. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур зазначає, що ці вріндаван-вігар, вріндаванські розваги, не означають крішнених стосунків з гопі чи трансцендентного смаку паракіяраси. У вріндаван-лілі Шрі Чайтані Магапрабу в саду Джаганатпурі не було спілкування з жінками чи з чужими дружинами, як це трансцендентним чином робив Срі Крішна. У своїй вріндавана-лілі Шрі Чайтані Магапрабу вважав себе за служанку Шріматі Радарані. Коли Шріматі Радарані насолоджувалась із Крішною, її служниці були дуже задоволені. Не слід порівнювати вріндаван-вігару Шрі Чайтані Магапрабу в садах Джаганатпурі з діяльністю Горанга-Нагарі. В саду росли різні дерева і ліани, і всі вони були щасливі побачити Шрі Чайтані Магапрабу. Щебетали птахи, гуділи бджоли і віяв прохолодний вітерець. Шрі Чайтані Магапрабу танцював під кожним деревом, а Васудев Датта співав. Під кожним деревом Васудев Датта співав іншу пісню, а Шрі Чайтані Магапрабу сам один танцював у великому екстазі. Далі Шрі Чайтані Магапрабу звелів танцювати в Акрешварі Пандіту, а коли той пішов у танець, Господь став співати. Разом із Шрі Чайтанією Магапрабу почали співати інші віддані, як оце Сваруп Дамодар та інші співаки кіртанів. Затоплені повінню екстатичної любові, вони втратили будь-яке відчуття часу та обставин. Після розваг у саду, за якийсь час вони всі пішли до озера Нарендра-Саровар і там розважались у воді. Порозважавшись у воді, Шрі Чайтанія Магапрабу повернувся до саду і разом з відданими прийняв прасад. 9 днів його господня милість Шрі Джаганат Дев залишався в храмі Гундіча. Весь цей час Шрі Чайтанія Магапрабу також залишався там, проводячи вже описані розваги зі своїми відданими. Сад, де Господь проводив свої розваги, був дуже великий і називався Джаганат Валаба. Всі 9 днів Шрі Чайтанія Магапрабу ходив відпочивати до цього саду. Знаючи, що надходить свято Хейра Панчамі, цар Пратапарудра ретельно обговорив це з Кашімішою. Завтра буде свято Гера Панчамі чи Лакшмі Віджая. Відсвяткуйте це свято так, як ще ніколи не святкували. Пояснення. Гера Панчамі святкують через 5 днів після свята Радгаятри. Господь Джаганат залишив свою дружину, богиню щастя, і вирушив до Вріндавана, до храму Гундіча. Розлучена з Господом, богиня щастя вирішила піти подивитись на Господа в Гундічі. Прихід богині щастя до Гундічі святкують як Гера Панчамі. Іноді Ативаді спотворюють вимову, називаючи свято Гара Панчамі. Слово «гейра» означає «бачити» і вказує на те, що богиня щастя йде подивитись на Господа Джаганату. Слово «панчамі» означає «п'ятий день» і його вживають на позначення «п'ятого дня місяця». 108. Цар Пратапарудра сказав, «Влаштуйте свято так пишно, щоб Чайтані Магапрабу, побачивши це, здивувався і був повністю задоволений. Візьміть усі розфарбовані тканини, дзвіночки, парасолі і опахала чамари, які тільки є в моїй скарбниці і в скарбниці божества. Зберіть всілякі прапорції, стяги та дзвоники. Прикрасьте ноші і зберіть всіляких музик і танцюристів, щоб вони йшли за ношами. Зробіть так, щоб ношів приваблювали око. Також подвойте кількість просаду. Зробіть так, щоб свято перевершило навіть Радгаятру. Під час свята подбайте, щоб Шрі Чайтанія Магапрабу з усіма своїми відданими міг вільно заходити і дивитись на божество. 113. Вранці Шрі Чайтанія Магапрабу взяв своїх супутників і пішов подивитись на господа Джаганатху в Сундарачалі. Пояснення. Сундарачала – це храм Гундіча. Храм Джаганатхи в Джаганатпурі називають Нілачала, а храм Гундіча – Сундарачала. 114.
Після того Шрі Чайтаня Магапрабу і його супутники повернулись до Нілачали, прагнучи побачити свято Герапанчамі. Каші Мішра зустрів Чайтаню Магапрабу дуже шанобливо і, провівши господа з його супутниками до зручного місця, посадовив їх. Сівши, Шрі Чайтаня Магапрабу захотів почути про певний смак відданого служіння і тому з м'якою усмішкою звернувся до Сварупи Дамодари з запитанням. 117-118. Хоча в Дваракадхамі господь Джаганат насолоджується своїми розвагами і природно проявляє тут піднесену великодушність, один раз на рік йому необорно хочеться побачити Вріндаван. Вказуючи на навколишні сади, Шрі Чайтанья Магапрабу сказав: «Усі ці сади точно відтворюють Вріндаван, тому господь Джаганат прагне побачити їх знову». Для годиця він знаходить відмовку і каже, що хоче взяти участь у святі Радхаятри, але насправді він хоче поїхати з Джаганатпурі до Сундарачали, храму Гундіча, точної копії Вріндавана. Там господь день і ніч розважається в різних квіткових садах. Але чому він не бере з собою Лакшмі Деві, богиню щастя? Сваруп Дамодар відповів: «Дорогий господи, послухай, будь ласка, чому це так. Лакшмі Деві, богиня щастя, не має доступу до вріндаванських розваг. У вріндаванських розвагах Крішні допомагають тільки гопі. Крім гопі, ніхто не може привабити розум Крішни». Господь сказав: «Користуючись святом колісниць, як відмовкою, Крішна їде туди разом із Субхадрою та Баладевою. Усі розваги з гопі, що відбуваються в тих садах, це вияви дуже потаємного екстазу господа Крішни. Їх ніхто не розуміє. Усі розваги Крішни вільні від будь-яких вад, чому ж тоді богиня щастя гнівається?» Сваруп Дамодар відповів: «Для охопленої любов'ю дівчини природно відразу впадати гнів, щойно вона бачить найменшу байдужість з боку свого коханого». Поки Сваруп Дамодар та Шрі Чайтанья Магапрабу розмовляли, підійшла процесія з богинею щастя. Вона їхала у золотому паланкіні, який несло 4 чоловіки і який був поцяцькований різними самоцвітами. Довкола паланкіну йшли люди з парасолями, опахалими чамарами та прапорами, а попереду – музики й танцівниці. Служниці несли глеки з водою, опахала чамари і скриньки для горіхів бетелю. Служниць було сотні. Всі були дуже привабливо вбрані і мали коштовні намиста. Розсерджена богиня щастя в оточенні численних родичів, що всі пишались незвичайним багатством, прибула до головної брами храму. Коли процесія прибула до храму, служниці богині щастя почали в'язати всіх головних слуг господа Джаганатхи. Служниці зв'язували слуг Джаганатхи, заковували їх у кайдани і кидали до лотосових стіп богині щастя. Вони арештовували їх, геть наче злодіїв, у яких відбирають усе їхнє майно. Пояснення. Коли господь Джаганат вирушає на свято колісниць, він запевняє богиню щастя, що повернеться наступного дня. Коли він не повертається, богиня щастя, зачекавши 2 чи 3 дні, починає відчувати, що чоловік знехтував нею. Природно, що вона починає сильно гніватись. Пишно прикрасивши себе та свій почет, вона виходить із храму і під'їздить до головної брами. Її служниці арештовують усіх головних слуг господа Джаганатхи, приводять їх до неї і кидають на землю до її лотосових стіп. Слуги господа Джаганатхи падали до лотосових стіп богині щастя майже непритомнюючи. Їх лаяли і знущально глузували з них. Коли супутники Шрі Чайтаньї Магапрабу побачили таке зухвальство служниць богині щастя, вони стали усміхатись, прикриваючи обличчя долонею. Сваруп Дамодар сказав: «Такої егоїстичної гордості немає в трьох світах. Принаймні, я ніколи не бачив і не чув такого». Коли жінка зневажена і розчарована, з егоїстичної гордості вона відмовляється від прикрас і похмуро сидить на землі, нігтями креслячи на ній лінії. Я чув про таку гордість у Сатябхами, найгордішої цариці Крішни, і також чув про таку гордість вріндаванських гопі, що вміщують у собі всі трансцендентні смаки. Але у випадку з богинею щастя
я бачу зовсім інакшу гордість. Вона показує своє багатство і навіть нападає на чоловіка зі своїми вояками. Пояснення. Побачивши зухвальство богині щастя, Сваруп Дамодар Госвамі хотів повідомити Шрі Чайтанья Махапрабху про неперевершеність любові гопі. Тому він сказав: «Господи, я ніколи не стикався ні з чим подібним до поведінки богині щастя. Іноді можна побачити, як кохана дружина починає гордитись своїм становищем, а тоді через якийсь прояв неуважності чоловіка впадає у відчай. Тоді вона перестає дбати про зовнішність, вдягається в брудний одяг і похмуро сидить на землі, нігтями креслячи лінії. Ми чули, що таку егоїстичну гордість проявляла Сатябама та гопі Вріндавана. Але в поведінці богині щастя тут, у Джаганатпурі, ми бачимо щось цілком відмінне. Вона починає сильно гніватись на свого чоловіка і, проявляючи своє велике багатство, нападає на нього». Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Розкажи, будь ласка, які бувають прояви егоїстичної гордості у Вріндавані?» Кого Браджер Манера Пракар? Сваруп Дамодар відповів: «Гордість гопі наче річка з сотнями приток». 141. Найкар свабхава према вритте багубет, цей веденана пракар манера утбет. Любов різних жінок має різну природу і проявляє себе по-різному. Їхній ревнивий гнів також має різні відміни та прояви. 142. Сам'як гопікараман наджая кадхан екадуї бедекорі дігадарашан. Повністю розповісти про різні прояви ревнивого гніву гопі неможливо, але кілька головних ознак можуть дати про це уявлення. Манекего гоядіра, кегото адгіра, гейтіна бедекего гоядіра адгіра. Є три типи жінок, що від ревнощів по-різному відчувають гнів: помірковані жінки, невгамовні жінки і жінки, які водночас і помірковані, і невгамовні. Коли поміркована героїня здалеку бачить, що наближається її герой, вона відразу підводиться йому назустріч. Коли він підходить, вона відразу запрошує його сісти. Поміркована героїня ховає свій гнів у серці і говорить солодкі слова. Коли коханий обіймає її, вона обіймає його у відповідь. Поміркована героїня дуже проста у своїй поведінці. В серці вона зберігає ревнивий гнів, але залицяння коханця відхиляє лагідними словами і усмішками. Однак невгамовна героїня іноді картає коханця жорстокими словами, іноді смикає його за вухо, а іноді зв'язує гірляндою. Адгіра ніщуравак'я корує барцан, карнут пале таре, коре малає бандан. 148. Діра діра бакравак'я коре упагас, кабу студі кабу нінда кабу ваудас. Героїня, що поєднує в собі поміркованість і невгамовність, завжди двозначно жартує. Вона то хвалить коханця, то лає його, а то виявляє до нього байдужість. Мугда мадья прагалба тіна найкарабеда, мугда нагиджане манер, вайдагдя вібеда. Героїнь можна також поділити на зачарованих, середніх і зухвалих. Зачарована героїня багато не знає про тонкощі лукавства в ревнивому гніві. Зачарована героїня просто закриває руками лице і не перестає плакати. Коли вона чує солодкі слова коханого, вона дуже задоволена. Середніх і зухвалих героїнь можна поділити на поміркованих, невгамовних і водночас поміркованих та невгамовних. Ознаки їх усіх можна поділити знову на три відміни. Кего пракара, кего мріду, кего гоє сама, сосабаве крішнер бара я прийма сіма. Серед цих героїнь деякі балакучі, деякі лагідні, а деякі врівноважені. Згідно зі своєю вдачею, кожна героїня поглиблює любовний екстаз Шрі Кришни. Пракар'я марда сам'я свабава нірдош, сей сей свабхаве Кришна карая сантош.
Хоча деякі з гопі балакучі, деякі лагідні, а деякі врівноважені, всі вони трансцендентні і бездоганні. Вони дарують Кришні задоволення, кожна своїми неповторними якостями. 154. Почувши цей опис, Шрі Чайтанья Махапрабху відчув безмежне щастя і став припрошувати Сварупу Дамодару розповідати далі. Дамодар Госвамі сказав: «Кришна – володар усіх трансцендентних смаків. Він смакує всі трансцендентні настрої, і його тіло складене з трансцендентного блаженства. Према моя бабу Кришна, бакта примадгін, суда премера сагуне, мопіка правін». Кришна сповнений екстатичною любові і завжди покірний любові своїх відданих. Гопі дуже добре знаються на чистій любові та на стосунках, які засновані на трансцендентних смаках. Гопікара прейме нагі расабасадош, атаєва Кришнар коре парамасантош. В любові гопі немає жодної вади чи домішки, тому вони дарують Кришні найвищу насолоду. Пояснення. Расабгаса трапляється тоді, коли в стосунки з Кришною закрадаються домішки. Є різні типи расабаси – першого, другого і третього класу. Слово «раса» означає смак, а слово «абгаса» означає тінь. Якщо хтось куштує певний солодкий смак і до цього домішується щось стороннє – це «упараса». Якщо щось походить із первинного смаку – це зветься «анураса». Якщо шукають чогось, що стоїть далеко від основного смаку, це зветься апараса. Упараса, анураса і апараса – це, відповідно, расабаса першого, другого і третього класу. Як сказано в Бхакті Расамрита Сіндо 4.9.1.2 «Пурвам еванушіштена вікала раса лакшана раса ева расабаса раса гяйрану кірдіта сюстрідго параса шча нураса шча параса шча». Те уттама мадьяма прокта канішта щеттямі крамат. 158. Евам шашанкам шовіраджі таніша сасаттякамо нурата балагана сішева атманья варуда сурата сарва сараткав'я катара сашрая. Господь Шрі Кришна, абсолютна істина, насолоджувався танцем раса кожної ночі осінньої пори. Танець відбувався у місячному світлі і в повноті трансцендентних смаків. Шрі Кришна говорив поетичні слова і оточував себе жінками, яких дуже вабило до нього. Пояснення. Цей вірш – цитата із Шрімад-Бхагаватам 10.33.25. Усі гопі – це трансцендентні духовні душі. Не слід думати, що у гопі і Кришни – матеріальні тіла. Вріндаван Дам – також духовна обитель. І там дні і ночі, дерева, квіти і вода, а також усе інше – цілковито духовне. Там немає навіть сліду матеріального забруднення. Кришну, верховного брамана і наддушу, аж ніяк не цікавить щось матеріальне. Його стосунки з гопі цілковито духовні і належать цілковито до духовного світу. Вони не мають нічого спільного з матеріальним світом. Хтиві бажання Господа Кришни, як і всі його стосунки з гопі, належать до сфери духовної. Перш як навіть думати про те, щоб насолоджуватись смаком розваг Кришни з гопі, слід пізнати трансцендентне. Той, хто перебуває на матеріальному рівні, повинен спочатку очиститись, дотримуючись регулівних засад. Тільки тоді можна намагатись збагнути Кришну та гопі. Тут про стосунки між Кришною та гопі розмовляють Шрі Чайтанья Махапрабху і Сваруп Дамодар Госвамі. Отож, ця тема не є ані світська, ані еротична. Як сан'ясі, Шрі Чайтанья Махапрабху був дуже строгий у стосунках з жінками. Якби гопі не перебували на духовному рівні, Шрі Чайтанья Махапрабху ніколи б і не згадував за них Сварупі Дамодарі Госвамі. Отже, ці описи зовсім не стосуються до матеріальної діяльності. 159. Вама ека гопіган такшина ека ган нанабаве корає Кришне раса асвадан. Гопі можна розділити на ліве крило і на праве крило. Обидва крила, по-різному проявляючи екстатичну любов, спонукають Кришну насолоджуватись трансцендентними смаками.
Гопі ганамадє срішта радата корані нірмала уджвала роса прима ратна кані. З усіх гопі найголовніша Шімати Радарані. Вона – родовище самоцвітів екстатичної любові і джерело всіх чистих трансцендентних смаків кохання. Ваясе мадьяма тенго свабавете сама, гада према бавитенго нірантара вама. Радарані досягла зрілості, і її вдача врівноважена. Вона завжди глибоко занурена в екстатичну любов і завжди перебуває в настрої гопі лівого крила. Пояснення. Хто такі гопі лівого і правого крила, пояснює Рупа Госвамі в Уджвалані Ламані. Ліве крило описано так. Манаграге садудюкта татчайтілечакопана абгедяна яке прая крурава метікіртяте. Гопі, яка завжди ладна впасти в ревнивий гнів, і яку таке становище завжди надихає, яка від поразки відразу сердиться, яка ніколи не кориться героєві, і яка завжди чинить йому наперекір, називається вама або гопі лівого крила. Гопі правого крила Шіла Рупа Госвамі описує так. Асахья мана нірбандхе на яке юкта вадіні сама бхістена бхедяща дакшіна перекіртіта. Гопі, яка не зносить виявів жіночого гніву, яка звертається до героя милою мовою і яка задовольняється його солодкими словами, називається дакшіна або гопі правого крила. 162. Вам'я свабхаве мана утте нірантар тарамад'є утте Кришнер ананда сагар. Вона гопі лівого крила, і тому в ній раз у раз прокидається жіночий гнів. Але Крішна черпає в її діях трансцендентне блаженство. 163. Аге рівагати премна свабхава кутіла бавет, ато гето рагето шча юнор мана уданчати. Розвиток любовних взаємин між юнаком та дівчиною від природи викривлений, наче рух змії. Через це між юнаком та дівчиною виникає два різновиди гніву – гнів з причиною і гнів без причини. Це цитата із Уджвалані Ламані Шіли Рупи Госвамі. Шінгара Беда Пракарана 102. 164. Коли ще читання Магапрабу слухав ці описи, океан його трансцендентного блаженства збільшувався. Тому він сказав Сурупі Дамодарі. Говори далі, говори далі. Отож, Сурупі Дамодар вів далі. 165. Адіруда Махабхава Радикара Прейма Вішуда Нірмала Джайче Дашавана Гейма. Любов Шімати Радарані – це екстаз найвищого рівня. Усі її вчинки цілковито чисті і вільні від будь-якої тіні матеріального. Насправді, її дії в 10 разів чистіші за щире золото. Щойно Радарані випадає побачити Крішну, її раптово прикрашають різні екстатичні оздоби. 167. Ашта саттвіка гарша дів'ябічарі янгра сагаджа према вімшаті бхаваланкара. До трансцендентних прикрас тіла Шімати Радарані входять 8 саттвіка, чи ознак трансцендентного екстазу, 33 в'ябічарі бхави, починаючи з гарші чи захвату природної любові, і 20 бхав чи екстатичних емоцій оздоб. Пояснення. 33 в'ябічарі бхави, чи тілесні прояви екстатичної любові, такі. 1. Нірведа – байдужість. 2. Вішада – туга. 3. Дайня – смирення. 4. Глані – відчуття провини. 5. Шрама – втома. 6. Мада – шал. 7. Гарва – гордість. 8. Шанка – сумніви. 9. Траса – тривога. 10. Авега – емоційне напруження. 11. Унмада – безумство. 12. Апасмара – забуття. 13. В'ядгі – хворобливість. 14. Мога – збентеження. 15. Мріті – омертвіння. 16. Алася – лінощі. 17. Джад'я – знерухомлення.
18. Вріда – сором. 19. Авагіта – потайливість. 20. Смріті – пам'ятування. 21. Вітарка – розумування. 22. Чінта – занепокоєність. 23. Маті – глибокодумність. 24. Дріті – незворушність. 25. Гарша – захват. 26. Аутсук'я – необорне бажання. 27. Аугрія – насильство. 28. Амарша – гнів. 29. Асуя – заздрість. 30. Чапалья – зухвальство. 31. Нідра – сон. 32. Супті – глибокий сон. І 33. Прабода – пробудження. 168. Кіла кінтіта кутта міта віласа лаліта вівока моттайта арамогдя чакіта. Кіла кінчіта – особлива екстатична прикраса, що проявляється під час зустрічі з Крішною. Куттаміта – ознака пояснена у вірші 197. Віласа – ознака пояснена у вірші 187. Лаліта – ознака пояснена у вірші 192. Вівокка – нехтування подарунком героя. Моттаїта – пробудження хтивих бажань від згадки про героя та від його слів. Ар і Маугдя – вдаване незнання, тоді як усе відомо. Чакіта – стан, коли героїня здається дуже налякана, хоча їй зовсім не страшно. Деякі з ознак, розглянутих в подальших віршах, це кілакінчіта, куттаміта, віласа, лаліта, вівока, моттаїта, маугдя і чакіта. 169. Коли тіло Шіматі Радарані проявляє прикраси численних екстатичних ознак, океан щастя Крішни відразу ж береться трансцендентними хвилями. 170. Кіла кінчіта дібавер сунові варан, джей баба бушай радагори Крішнаман. Тепер послухай опис різних екстазів, починаючи з екстазу кілакінчіта. Цими екстатичними оздобами Шіматі Радарані зачаровує розум Крішни. Рада декі Крішна джоди чуніте коремон, дана гати патте джоби барджина гомон. Коли Срі Крішна бачить Шіматі Радарані і хоче доторкнутись до її тіла, він заступає їй шлях до переправи через Ямуну. Джабе асімана коре пушпау таїте, сакіаге чаге джаді гайгата діте. Підходячи до Шіматі Радарані, Крішна забороняє їй рвати квіти. Також він може доторкнутись до неї перед її подругами. Ей савастане кіла кінчіта удгам, праттаме гарша санчарі мула каран. Тоді в ній пробуджуються ознаки екстазу кіла кінчіта. Спочатку з'являється захват екстатичної любові, що є корінною причиною цих ознак. Пояснення. Виходячи з дому, Шіматі Радарані завжди гарно вбрана і приваблива. За своєю жіночою природою вона приваблює Срі Крішну. І коли Срі Крішна бачить її так привабливо вбрану, він хоче доторкнутись до її тіла. Тоді Господь якось прискіпується до неї і не пускає її до переправи через річку або не дає рвати квіти. Такі розваги між Шіматі Радарані та Срі Крішною. Як пастушка, Шіматі Радарані часто носить молоко в глечику і ходить продавати молоко на другий берег Ямуни. Щоб перебратись через річку, їй треба заплатити перевізнику. І місце, де перевізник збирає плату, зветься Дангаті. Господь Шрі Крішна заступає їй дорогу туди і каже, спочатку ти мусиш заплатити данину, тоді зможеш пройти. Ця розвага має назву Дана Кейлі Ліла. Так само, якщо Шіматі Радарані хоче збирати квіти, Шрі Крішна оголошує себе власником саду і забороняє їй. Ця розвага називається кілакінчіта. Через Крішнені заборони Радарані починає соромитись, і тоді в ній проявляються тілесні ознаки любовного екстазу кілакінчіта бхава. Ці екстатичні ознаки описано в подальшому вірші, взятому з Уджвала Ніламані, Анубхава Пракарана 39, Шілрупи Госвамі. 174.
Гарва білаша рудита, сміта суябгая крудгам, санкарі каранам гарша, дучате кіла кінчитам. Гордість, прагнення, плач, усміх, злість, страх і гнів – ось сім ознак любовного екстазу, що проявляється, коли Шиматі Радарані у захваті сахається від Крішни. І ці ознаки називаються кіла кінчита бава. Є ще сім інших трансцендентних екстатичних ознак. І коли всі вони поєднуються на рівні захвату, їхнє поєднання називають Магабава. Гарва абіласа бхая шушкару рита кроуна асуяго яра манда сміта. Сім складників Магабави – це гордість, поривання, страх, сухий вдаваний плач, гнів, злість і м'який усміх. На рівні трансцендентного захвату проявляється вісім ознак екстатичної любові. Коли вони поєднуються і Крішна смакує їх, розум Господа повністю задоволений. 178. Далі канда грита маду маріча карпур ела чимілане джайче расала мадгур. Насправді їх порівнюють до суміші йогурту, карамелі, пряженого масла, меду, чорного перцю, камфори і кардамону, що в поєднанні мають дуже приємний і солодкий смак. Коли Господь Шрі Кришна бачить, що обличчя Шиматі Радарані осяяне цим поєднанням ознак екстатичної любові, він відчуває щастя в тисячі і тисячі разів більше, ніж тоді, коли прямо до неї доторкається. Це докладніше пояснено в подальшому вірші з Уджвалані Ламані Анубава Пракарана 41 Шіла Рупи Госвамі. 180. Анта смейра та йоджвала джалакана в'якірна пакшманкура кінчит паталітан чалара сіката циктапура кунчати рудгая паті мадавина мадура в'ябгукна торотара радгая кіла кінчит аставакіні дрішти сріям вакріят. Нехай дарує вам щасливу долю прояв подібної на букет кілакінчити екстазу Шиматі Радарані. Коли Шрі Кришна загородив Радарані дорогу до Дангаті, її серце сміялось, її очі заблищали, із них потекли сльози, від чого вони почервоніли. Її очі сяяли захопленням від чарівних стосунків із Кришною, і коли її плач ущух, вона виглядала ще вродливішою. Башпа в'якуліта рудан чала чалан нетрам расолла сітам, хелолла сачала дарам кутіліта бруюгмам удяцмітам, радая кіла кінчитан читамасав вікшянанам сангамат, анандам тамава пакоті гунітам йобгунна гіргочараха. Подразнені сльозами, очі Шиматі Радарані почервоніли, як східний обрій на схід сонця. Рух її губ виражав захват і хіть. Брови її вигнулись, а на її обличчі заграла м'яка усмішка. Побачивши на обличчі Радарані вираз таких почуттів, Господь Шрі Кришна почувався в мільйон разів щасливіший, ніж тоді, коли обіймав її. Насправді, щастя Господа Шрі Кришни аж ніяк не матеріальне. Це цитата з Говінда Лілямрити 9.18. Гітушуні прабогойла анандітаман суккавіштагая сарупе койло лінган. Почувши це, Шрі Чайтанья Махапрабу відчув ні з чим незрівнянне щастя і в радісному пориві обійняв Сварупу Дамодару Госвамі. Віласаді баба бхушара кохотолакан джей баба рада горе говінди раман. Після того Шрі Чайтанья Махапрабу запитав Сварупу Дамодару: «Розкажи, будь ласка, про екстатичні прикраси, які оздоблюють тіло Шиматі Радарані і якими вона зачаровує розум Шрі Говінди». На прохання Господа Сварупа Дамодар став розповідати. Всі віддані Шрі Чайтанья Махапрабу були надзвичайно щасливі від того, що чули від нього.
Radha bosi acce kiba vrindavane jai, tahanjade achambite Krishna darashana pai. Іноді, сидячи чи йдучи дорогою до Вріндавани, Шріматі Радарані бачить Крішну. Ознаки різних форм екстазу, що тоді в ній проявляються, мають назву віласа. Пояснення. Це описано в подальшому вірші, взятому з Уджвала Ніламані Анубхава Прокарана 39. Гати стана санадінам мукканетраді карманам таткалікам то вайшиштям віласа пріасангаджам. Різні ознаки, що проявляються на обличчі жінки, в її очах та інших частинах тіла, а також у тому, як вона рухається, стоїть чи сидить, коли вона зустрічає свого коханого, звуться віласа. Ладжа гарша вілаш самбрамбавам ябхай, етабава міліра дхая чанчала карая. Сорбдамодар сказав. Сором'язливість, захват, поривання, повага, страх – і якості гопі лівого крила – ось екстатичні ознаки, що всі водночас збуджують Шріматі Радарані. Це пояснено в наступному вірші, який взято з Говінда Лілам'ріти 9.11. Пура Кришна Лоукат Стагіта Котіласья Гатірабут Тірашчинам Кришнам Барадаравритам Срі Мукамапі Чалам тарам спарам наяна югам абхугнам ітіса віласакья сваланкарана валітасіт приямуде. Коли Шріматі Радарані побачила Господа Крішну прямо перед собою, вона зупинила свою ходу і прибрала настрою опору. Хоча її лице прикривала синя накидка, її схожі на зорі очі збуджено горіли і були широко розплющені, дивлячись скоса. Так її прикрасили оздобові ласи, і її врода збільшилась, щоб дарувати насолоду Шрі Крішні, Верховному Богові особі. Кришна агерада джади роге дандая тіна анге банге роге бхруна чая. Коли Шріматі Радарані стоїть перед Крішною, вона стоїть, вигнувши тіло в трьох місцях – в шиї, стані та ногах, а її брови танцюють. Мукене тригой нанабавера удгар, ейкантабавер намалаліт аланкар. Коли на обличчі Шріматі Радарані та в її очах проявляються екстатичні ознаки, що підкреслюють її чарівливу жіночність, ця оздоба називається лаліта. Віння бангіранганам брувіла заманогара сукумара бавет ятра ларітам та додагрітам. Коли частини тіла тендітні і вміло вигнуті, а брови принадно грають, проявляється оздоба жіночої чарівливості, що зветься Лаліта Аланкара. Пояснення. Це вірш із Уджвала Ніламані Анубава Пракарана 51. Лаліта бушіта рада деке джади Кришна дунге дунге мілібаре гоєна сатришна. Коли Господу Шрі Крішні трапляється побачити Шріматі Радарані прикрашену цими оздобами лаліта, їх обох охоплює палке бажання зустрітися. Грія тір'я гріва чарана каті бхангі сумадура чалла чіллі валлі даліта раті наторджі тадану прія премолла солла сіта лаліта лаліта тану прія прит'яй сасі дудіта лаліта ланкриті юта. Коли Шріматі Радарані для того, щоб поглибити любов Шрі Крішни, прикрасила себе оздобою Лаліта Аланкари, в її шиї, колінах та стані з'явився принадливий вигин, який спричинила її сором'язливість і удаване бажання уникнути Крішну. Гра її брів могла б перемогти могутній лук Купідона. Її тіло було прикрашене оздобою Лаліта Аланкари, щоб поглибити радість її коханого. Цей вірш взято з Говіндалілам'ріти 9.14. Лобеасі Кришна коре канчука каршана антареоласа рада коре ніварана. Коли Кришна підходить до Шріматі Радарані і з жагою смикає за край її сарі, внутрішньо вона насправді дуже задоволена,
але все одно намагається опиратись йому. Bahireva mata krona vitaresu kamane kuttamita nama ei bhava vibhushane. Цей екстатичний настрій Шріматі Радарані називається куттаміта. Коли проявлена ця екстатична оздоба, Радарані зовні намагається уникнути Крішни і удавано сердиться, хоча внутрішньо вона надзвичайно щаслива. 197. Стана дхаради грахане гріт притава пісам врамат бахі кродо в'ятітават проктам куттамітам будай. Коли Крішна хапає за край її сарі і накидки, що прикриває її лице, вона зовні виглядає дуже ображена і розгнівана, але в серці вона щаслива. Вчені називають цей настрій куттамітта. Це цитата з Уджваланіламані Анубава Пракарана 44. 198. Krishna vancha purna hoy kore panirodha antare anandarada bahirevam yakroda. Хоча Шріматі Радарані рукою стримувала Крішну, про себе вона думала: нехай Крішна задовольнить свої бажання. Отож у серці вона була дуже задоволена, хоча зовні проявляла опір і гнів. Зовні Шріматі Радарані плаче без сліз, наче ображена. Тоді вона м'яко усміхається і картає Господа Крішну. 200. Пані родам віродіта ванчам барця наща мадура сміта гарба мадхавася куруте кара бурур харішушка родитам ча мукепі. Насправді Шріматі Радарані, що її стегна скидаються на хобот слоненяти, не хоче зупиняти Крішну, коли він намагається доторкнутися руками до її тіла, але відкидає його залицяння і з лагідним усміхом картає його. Вона починає плакати, але сліз на її чарівному обличчі немає. 201. Так екстатичні ознаки, наче оздоби, прикрашають Шріматі Радарані, приваблюючи розум Шрі Крішни. Описати незліченні розваги Шрі Крішни неможливо, навіть хоча він сам намагається описати їх, втілений як Сагасравадана – тисячовустий Шешанага. Тут Шівас Такур усміхнувся і сказав Сарубдамадарі: «Любий пане, лишень послухай, поглянь, яким багатством володіє моя богиня щастя. Що ж до багатства Вріндавани, то його складають кілька квіток та галузок, кілька гірських мінералів, кілька павичевих пер та рослина, що зветься гунджа». Вирішивши поглянути на Вріндаван, Джаганат поїхав туди, і богиня щастя, почувши про це, відчула неспокій і ревнощі. Вона дивувалась, чому господь Джаганата залишив таке багатство і поїхав до Вріндавана. Щоб виставити його на посміховисько, богиня щастя влаштувала показ великої пишноти. Тоді служниці богині щастя стали казати слугам господа Джаганати: «Чому ваш господь Джаганат залишив велике багатство богині щастя і задля кількох листків, плодів та квіток пішов до квіткового саду Шріматі Радарані? Ваш пан такий великий знавець всього, чому ж це він робить такі речі? Переведіть на вашого пана перед лице богині щастя». Так служниці похапали слуг Джаганати, зв'язали їх за поперек і привели до богині щастя. Привівши слуг господа Джаганати до лотосових стіп богині щастя, служниці стягували з господніх слуг штраф і примушували каятись. Колісницю Радху служанки побили палками, а зі слугами господа Джаганатхи обходились, наче зі злодіями. Нарешті всі слуги господа Джаганатхи стали молитись зі складеними руками до богині щастя, запевняючи, що наступного ж дня приведуть господа Джаганатху. Заспокоєна цим, богиня щастя повертається до своїх покоїв: «Поглянь лише, багатство і велич моєї богині щастя не передати словами». Шрівас Такур говорив Сарупідамодарі далі: «Твої гопі кип'ятять молоко і роблять з нього йогурт, але моя повелителька, богиня щастя, сидить на троні з діамантів та самоцвітів». Так жартував Шрівас Такур, що насолоджувався настроєм на Радимуні. Чуючи його, всі особисті слуги Шрі Чайтані Махапрабу усміхались. Тоді Шрі Чайтані Махапрабу сказав Шрівасі Такуру: «Дорогий Шрівасу, в тебе природа точно така, як у Нарадимуні.
тебе захоплює багатство Верховного Богоособи. Сарубда Мудар – чистий відданий Вріндавана. Він навіть не знає, що таке багатство, тому що просто занурений в чисте віддане служіння. Тоді Сарубда Мудар відбив нападки Шіваси. Дорогий Шівасо, будь ласка, послухай мене уважно. Ти забув про трансцендентне багатство Вріндавана. Природне багатство Вріндавана – мов океан. Проти цього океану багатство Двараки і Вайкунти не становить навіть краплини. Шрі Крішна – це верховний богособа, сповнений всіх багатств, і головною мірою його багатства проявляються тільки у Вріндавані. Вріндаван-дхам зроблена із філософського каменю. Вся її поверхня – це родовище всіх коштовних самоцвітів. А камінь Чінтамані там використовують на те, щоб прикрашати лотосові стопи вріндаванських служниць. Вріндаван – це природний ліс дерев та ліан, що виконують бажання. Але місцеві жителі не хочуть від цих побажай дерев нічого, крім плодів та квітів. У Вріндавані є корови, що виконують всі бажання Камадгену, і кількість їхня безмежна. Вони пасуться, переходячи з лісу до лісу, і дарують тільки молоко. Люди нічого більше від них не хочуть. У Вріндавані природна мова людей звучить, як музика, а їхні природні рухи схожі на танець. Вода Вріндавана – це нектар, а сповнене блаженства сяйво Брамаджоті там постає перед усіма в своїй явленій формі. Вріндаванські гопі також богині щастя, але вони перевершують богиню щастя, що живе на Вайкунці. У Вріндавані Господь Крішна завжди грає на своїй трансцендентній флейті, що служить йому за любу супутницю. 227. Шия канта канта парама пуруша калпатарво друма бумиш чинта мані ганамайто ям амритам катаганам натям гаманам апивам ши приясаки чиданандам джоти парамапита дасвадям апича. Шрія – богині процвітання, Канта – дівчата, Канта – коханець, Парамапуруша – верховний богособа, Калпа – тарава – побажай дерева, Друма – всі дерева, Бгумі – земля, Чінтамані – гана маї – зроблена з трансцендентних філософських каменів самоцвітів, Тоям – вода, Амритам – нектар, Катха – мова, Ганам – пісня, Натям – танець, Гаманам – хода, апі – також, вамші – флейта, приясакі – нерозлучна супутниця, чіт анандам – трансцендентне блаженство, джотих – сяйво, парам – верховне, апі – також, тат, те, асвадям – видиме всюди, апіча – також. Переклад. Дівчата Вріндавани, гопі – це верховні богині щастя. Насолоджується всім у Вріндавані верховний богособа Крішна. Всі дерева там виконують бажання, а земля зроблена з трансцендентного філософського каменю. Вся вода там – нектар, мова – це спів, хода – це танець, а нерозлучна супутниця Крішни там – флейта. Там повсюди проявлене сяйво трансцендентного блаженства. Тому Вріндавана Дама – це єдина обитель щастя. Це цитата з Брама Самхіти 5.58. Браслети на ногах дівчат в Раджабумі поцяцьковані самоцвітами чінтамані. Дерева там виконують бажання і приносять квіти, якими гопі себе прикрашають. Там є також корови Камадгену, що виконують бажання і дарують безмежну кількість молока. Ці корови становлять багатство Вріндавани. Так проявляються сповнені блаженства щедроти Вріндавани. Цей вірш Біломангали Такура наведено у Бхакті Расамрита Сінду 2.1.173. 229. Суни премавешен риття корешені вас, как каталібаджай коре аттатахас. Шівас Такур в любовному екстазі пустився танцювати.
Він почав гучно плескати себе долонями по підпахи і лунко реготатись. Рада судара спрабу, абе се суніла, сейра сабе се прабу, нриття рамбіла. Так, Шрі Чайтанья Махапрабу слухав описи чистих трансцендентних настроїв Шріматі Радарані. Поринувши в трансцендентний екстаз, Господь став танцювати. Сурбда Мудар співав, а Шрі Чайтанья Махапрабу, танцюючи в любовному екстазі, промовляв «Співай далі» і підставляв свої вуха. Пісні про Вріндаван пробуджували в Шрі Чайтанья Махапрабу екстатичну любов. Так він затопив Пурушоттаму Джаганатпурі повінню любові до Верховного Бога. Нарешті богиня щастя повернулась до своїх покоїв. Поки Шрі Чайтанья Махапрабу танцював, настав південь. Після тривалого співу всі чотири групи санкіртани відчували дедалі більшу втому, але екстатична любов Шрі Чайтанья Махапрабу посилилась удвічі. Поринувши в любовний екстаз Шріматі Радарані і танцюючи, Шрі Чайтанья Махапрабу проявився в її власній подобі. Побачивши це звіддалік, Нітянанда Прабу став підносити молитви. 236. Побачивши любовний екстаз Шрі Чайтанья Махапрабу, Нітянанда Прабу тримався на деякій відстані і не підходив близько. Стримати Шрі Чайтанью Махапрабу міг тільки Нітянанда Прабу, але екстатичний настрій Господа не минав. Разом з тим і кіртан не міг уже тривати далі. Тоді Сварупдамудар повідомив Господові, що всі віддані втомились. Побачивши стан відданих, Шрі Чайтанья Махапрабу повернувся до тями. Шрі Чайтанья Махапрабу пішов з усіма відданими в сад. Трохи відпочивши, він зробив опівденне омовіння. Тоді принесли велику кількість різних страв, піднесених Шрі Джаганатці, і страв, піднесених богині щастя. Шрі Чайтанья Махапрабу пообідав і потім, після вечірнього омовіння, пішов побачити Господа Джаганату. Побачивши Господа Джаганату, Шрі Чайтанья Махапрабу почав співати і танцювати. Після того з гуртом своїх відданих Господь розважався в озері Нарендра Саровара. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу пішов у сад поїсти. Так він влаштовував всілякі розваги протягом 8 днів. Наступного дня Господь Джаганат вийшов з храму і поїхав на колісниці назад до своєї обителі. Як і раніше, Шрі Чайтанья Махапрабу та його віддані з великою насолодою співали і танцювали. Під час церемонії Пандувіджая Господа Джаганату переносили до трону, і коли його переносили, кілька шовкових мотузок розірвалось. Переносячи божество Джаганатхи, його раз у раз ставили на ватні подушки. Коли мотузки розірвались під вагою Господа Джаганатхи, подушки також розірвались, і вата розлетілась у повітрі. Там були Рамананда Васу і Сатіраджа Кан, жителі Кулінаграми, і Шрі Чайтанья Махапрабу з повагою дав їм свій наказ. Шрі Чайтанья Махапрабу наказав Рамананді Васу і Сатіраджі Кану стати жерцями мотузок і щороку приносити їх зі свого селища. Пояснення. Можна зрозуміти, що жителі Кулінаграми виготовляли мотузки, і тому Шрі Чайтанья Махапрабу попрохав Рамананду Васу і Сатіраджу Кана щороку приносити мотузки для служіння Господові Джаганатці. 250. Сказавши їм це, Шрі Чайтанья Махапрабу показав їм порвані мотузки і зазначив: «Подивіться на ці зразки. Мусите зробити мотузки, які будуть набагато міцніші». Шрі Чайтанья Махапрабу повідомив Рамананді Васу та Сатіраджі Кану, що ця мотузка становить обитель Господа Шеші, що поширюється в 10 форм і служить Верховному Богові особі. Пояснення. Опис Шешанаги можна знайти в Аді Лілі 5.123-124. Багьяван Сатіраджа Басурамананда Сева Агьяпая Гойла Парамананда. Сатірадж і Рамананда Васу, яким пощастило отримати від Господа наказ виконувати це служіння, відчували велике задоволення. Після того щороку Сатірадж та Рамананда Васу приходили разом з іншими відданими до очищення храму Гундіча і з великим задоволенням приносили шовкові мотузки. Так Господь Джаганат повернувся до свого храму і сів на свій трон,
а Шрі Чайтанья Махапрабу зі своїми відданими повернувся до своєї оселі. Ось так Шрі Чайтанья Махапрабу показав своїм відданим свято Радха-ятри і влаштував з ними вриндаванські розваги. 256. Чайтанья Госайра Ліла Ананта Апара Сахасравадана Джара Найпая Пар. Розваги Господа Чайтані незліченні і не мають кінця. Навіть Сахасравадана, Господь Шеша, не може дійти межі його розваг. 257. Шірупа Рагунада Паде Джара Аша Чайтанья Чаритамрита Коге Кришна Даша. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтанья Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактиведанти до Шрі Чайтанья Чаритамрити Мадхья-ліли 14 глави, що описує проведення вриндаванських розваг і Гера Панчамі Ятру.